Загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 року по 31 січня 2023 орієнтовно склали. Особового складу близько 127 тисяч 500 осіб ліквідовано, танків 3201, бойових броньованих машин 6378, артилерійських систем 2197, РСЗВ 454, засобів ППО – 221, літаків 293 гелікоптерів – 284, автомобільної техніки та автоцистерн – 5048, кораблів та катерів – 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1951, крилатих ракет – 796, спеціальної техніки – 200. Дані уточнюються.